Шановні друзі, рада вас вітати не на першому поверсі, а тут інша обставина. Ми маємо сьогодні дві частини, одна краще другою, бо це сюрприз, який треба пропустити через серце, через свої враження. І я гадаю, що вже літо дає червню останні дні. Я гадаю, що вони тихими, мирними, і ми зможемо запровести декілька годин у радості і у щасті. Бо ми сьогодні вітаємо дуже впливову фігуру не тільки Одеси, не тільки України, мабуть, і Європи теж. Бо ми сьогодні в гостях шануємо Настю Павлішину. Буде з приводу двох обставин. Перша обставина – це героїчний виступ на сцені Одеської консерваторії, музичної академії, що було для Насті не вперше, але в контексті великого концерту це було перше явлення джазу на сцені музичної академії. Це був дуже потужний концерт, 2 години. І це має бути не тільки в пам'яті, є матеріали. І я гадаю, що ми можемо зараз подивитися виступ дуже сміливий, креативний, як зараз говорять. Настя Павлішина на сцені музичної академії за роялем Олексій Петухов. Будь ласка. 27 квітня ми святкуємо Міжнародний день джазу. І це для Одеси вперше, для академії вперше, і для кожного, хто на сцену виходить зі своєю програмою, теж вперше. І студенти, і професура, і хор, і ансамблі, і різні інструменти, які ніколи в джазовій програмі не виступали. Будь ласка. Це матеріал, який робив наш гість. І я гадаю, ось, що хотілося б більше, щоб звук ще був. А звук. А ви дивіться, будь ласка. Вишуканий танець. Без звука, звісно. Я так не вмію. Пока нет звука, хочу напомнить, що із консерваторії когда-то только за слово джаз могли исключить. Да, таке було, таке було. Какое себе позволить? Стінах консерваторії. Как ви могли? Тихесенько, тихесенько. Щоб не заважати. Ректор сидів усередині залу. Професура. І вперед, і після нього. Як Саня, по-моєму? Не дайте це звук. Я що знаю. І що це таке? Так там же як Саня смотрить. Ну, щось таке не запрацює. Ну, що за це? А мне Оксана Михайловна щелком сказала, я это повлишенную стройку. Какие тонкие ноги. Снизу снято. А біленькі степки. Так. А то, що це Take Five, де було дезна, так? Хоть я сам вийду танцювати. А ви ж будете мати враження? Слышно, що таке. Сергій стоїть за барабанами, Дмитро Коновальчук, Михайло Літовка. Усі три персонажі київляни. Київські студенти. Кияни. Кияни, сорі. Кияни. Студенти Муніципальної академії джазу. А, ну, там все слава Богу можна. Ні, на перше. Щось таке без звука, але теж цікаво. Все понятно, но почему ты такого не слышно? Он разучивается.
Ну, ты учишься, ну, ты ребенок. Щоб не було перевантаження на вухо. Олена, як ви гарно розмовляєте українською мовою, а? Висловлює подяку Анастасії Павлішині за активну участь у благодійних концертах і святкуванні Міжнародного дня джазу. Ну, тут 30 квітня, 27 квітня 2023 року. Керівник джаз-клубу ВКО Шевченка ОІ. Це подяка. Логотипи ЮНЕСКО. Логотипи, які мають підтримку і джаз-клуб, і клуб одеситів, і усі ці світу. Це унікальна. Унікальна. О, подяка, оце вашу колекцію. Маска. Як ви гадаєте, це виступ на сцені концерту. Дуже добре. І чутливо було, і дихай був, і все було. Будь ласка, це сюрприз. Моніка, будь ласка. Прямо з Парижу. Да. Так, дійсно, привітайте Моніку Верфиля. Дівчина з Парижу, це все правда. І не тільки з Парижу, наскільки я бачила у Фейсбуці, там ще декілька місць було. Було. Ну добре, якщо ми. Оксана, можемо піти далі? Так, пожалуйста. Так. Але ж прийшов квітень, пройшов травень і, мабуть, червень. В червні нас стала володарем першого з головного призу європейських змагань. Стала володарем вищої награди. І я гадаю, що і для Одеси, і для України, і для Європи це теж велике свято. І диплом, який було вручено, він має, бачите, все, що треба, але ж це не більш впливовий, ніж клуб одеситів, але коли одесити шанують одеситів, це особлива награва. Я не вижу там підписи рук. Мабуть. Але є дуже цікаве далі, що можна подивитися і прочитати концепцію, Настяна концепція нового танго, танцю, який одержав назву Лібертанго. Ліберті. І ось з нагородами перед підйомом на першу саму велику. Ступень цього вдалого виступу, ну, усе є, і європейські, і українські прапори, і разом з нас відвинниці історичні можемо теж привітати. Концепцію танцю дуже треба читати особисті слова. Особисті слова, а вони є у Фейсбуці, і це вже слова не дівчини, а мудрого виконавця, режисера. І ось танець, собственно, Ліберті, який приніс головну. Ну, подивимося. Мабуть, подивимося. Це ви? Може з телефоном вона почитала? Може з телефоном? А як підключити? Так, якщо на прикритті, на паузу поставити. Я тільки думаю, не знаю, як це підтримати. А чого не знаю? Ми спочатку відео, потім звук окремо. Кожному окремо прийшлю. Мені обов'язково. Це ви виступаєте?
Можете кричати? Спочатку, мабуть. А чи? Я не знаю, як це технічно. Женя, Жень, а там паузу зробити. USB є у кого? Чи зможе підключити? Оксана сказала, що зараз пінце. USB. Спочатку подивимося, а потім будемо слухати. Батьківщині. Так ти чому? Лучше ты не можешь Насечка. Таня. З успіхом. І може бути зараз і використати його. Бо це... Гадаю, що сподобається. А що ж таке? А, прошу. Кошка. Жіночі прикраси. Але ж типовий і принциповий. Ну, вже робиться, то вас вам включити. Так, можна спочатку. Так, це треба сказати. Я включу. Жень. Я. А можна спочатку? Ще раз. Ще совмістяти. Ще звук дасть телефон. Включай. О, все, вообще ничего не будет. О, совсем другое дело. Рождение совершенно нового вида человека. Можно стать сидеть, разговаривать спокойно, смотреть. Thank you.
робити, бо це особиста режисура, постанова, виконання. Виконання. І ще й озвучка. Назва озвучила. Вам би з'явила. Ну, є такий подарунок в Одесі, це Настя Павлішина, запам'ятайте. І я гадаю, що це не перше в десятки одержать таке високе і нагороду, і такий статус. І я гадаю, що для Одеси буде прекрасно. Але ж степки на ножках. Так. Так. І відповідь. З музикою чи ні? З музикою. З музикою. Будь ласка. Це сюрприз. Це сюрприз. А хто буде грати? А мабуть, імпровізація. Так? Хлопці, а що ви там стоїте? Сідайте за інструменти, правильно? Давай. Музика буде. Це експерименти, це імпровізація. А ви мені... Ну, тем более интересно будет. В любом случае, если тебе будет трудно, я тебе помогу, я выскажу.
Thank you.
і руками, і усіми інструментами. Головне, що домовилися, що будуть грати. Це особливо. Вітаємо Настю! Найкращими побажаннями, я гадаю, що кожний крок далі ми теж будемо знати, відчувати і підтримати. Успіхов! Щодо музикантів, ви все зрозуміли. Назва теми, тональність і далі усі соло. Сергій Демура. Євген Сінгалів, гітара. Віталій Фісенко, бас, акустичний. Вони дорослі і молоді, досвітні і дуже досвітні. Частково цей ансамбль народився, коли ми вирішили відмічати 25 років з дня народження джаз-клубу «Рехтайм». 6 червня, 25 років тому, перше було засідання, перший концерт. Якого року? І 98-й. Так. То була століття Джорджа Гершвіна, і після концерту у філармонії наші гості прийшли до рейтайму, і був перший сейшн, перші музиканти. І з цього часу один з перших, як музикант ансамблю, був Віталій Фісенко. Вітаю! Років минуло, і він у формі, він на першому краї. І була програма, яка дуже сподобалася усім, хто прийшов до рейтайму. І це був сейшн усіх, на усіх рівнях. Долучився Євген Сінгалів як молодий музикант другого покоління, але спілкування було дуже і виразне, і джазове, і імпровізаційне, і сьогодні бачите, от зараз вже з нами Євген. З цього минулого за барабанами у нас Ігор Семенов. Він долучався до рейтаймових програм, коли приходив з рейсів і приходив на одна-дві програми потім. До моря, з моря в рейтайм є деякі світлини, але ж ми їх коротко подивилися сьогодні. Ви маєте можливість послухати цього музиканта. Він має сина Ігора Семенова, теж барабанщика. І це теж впливова фігура в українському театрі. Але сьогодні засновник школи барабанів, дуже впливова фігура не тільки на барабанщика в Одесі, але і на усіх музикантів. Багато матеріалу, багато інформації, багато новинок. І от сьогодні це вперше в клубі одеситів грає Ігор Семенов. Сергія Демуру ви добре знаєте і в авторських програмах, і як виконавця під час святкування Міжнародного дня джазу, соліст. Але ж для Одеси він зараз воїн, навчається в Україні. Вже все. Все? Все? Диплом? Бакалавр? Диплом завтра. А, диплом завтра подготовка. Це ще не бакалавр. От такі справи. Ловимо момент, коли музиканти збираються разом. Звичайно, що вони трохи перепетували, але ж, мабуть, тільки намітали, які п'єси будуть грати. А з точки зору, коли що буде, чи тема, чи імпровізація, все теж на ваших очах. І так, експериментальний ансамбль сьогодні і на честь рейтайму, і на честь сьогоднішнього 28 червня. Друзі, це перша тема, яку ми зіграємо. Вона називається «Have you met Miss Jones?». Я написав Річард Роджерс. І мені здається, що це тема, іграна перегляна всіми.
Ну, так же сейчас будет переиграно нами. Thank you.
Thank you.
так не сказав, то давай. Я свідком присутствующим. Я веду постоянну борьбу с некоторыми упрямыми журналистами одесскими. Обучаю правильно писать фамилии великих одесситов, таких как Дерибас, как Диволан и так далее. Они упрямо пишут по-советски. Вот Дерибас, одним словом. Хоть де это приставка, говорящая род дворянства. Я вот послушал внимательно объявление деда второго Сергея Демура. Вот это угроза Колтрейну. Должен сказать, у тебя уже есть имя, и должен думать об афише. Да не надо писать Сергея Демура. Сергей Демура. Вот так пишу. Thank you.
Thank you.
А балада, которую мы сыграли, называлась «My Idol». Не буду сейчас, как доктор Гордон, цитировать все слова, но так как играть в продолжение, следует тексту, там идеальная девушка лирического героя должна быть за углом. В Женином случае они встретились сейчас на углу. А следующая песня называется «Под нотками», написал ее Чарльз Гершвин. Thank you.
Thank you.
поблагодарить ребят, легендарный одесский музыкант Игорь Семенов. Художник, что рисует дождь на контрабасе, придали писец. Сын маминой подруги. Комик из Погорелого театра. Я Сергей Демура, я играл на саксофоне. Thank you.
Браво!